Круглий стіл організований для представників політичних партій. Ідея заключається в тому, щоб звернути їхню увагу на діяльність депутатів місцевих рад, зокрема сільських, селищних, міських рад, на посилення їхньої діяльності щодо активності громадян. Тобто у нас, на жаль, більшість депутатів діють в своєму напрямку, а громада діє в своєму напрямку. І ідея заключається в тому, щоб максимально прописати в межах сіл, селищ демократичні процедури, які вимагає закон про місцеве самоврядування. Тобто це громадські слухання, це загальні збори, це місцеві ініціативи, щоб принаймні оці інструменти громадської участі запрацювали. Для цього ми видали дві книжечки, які називаються «Обличчям до людей». От вони. Одна книжечка – це є методичні рекомендації для депутатів місцевих рад, а друга книжечка – це зразки нормативно-правових актів для того, щоб можна було врегулювати саме процедуру громадської участі в межах територіальної громади. Чому? Тому що ми достатньо активні, достатньо свідомі і розуміємо, що наша громада України в цілому і в кожному окремому населеному пункті має бути виразна. І ми хочемо цієї виразності. Для того, щоб та виразність була, її треба творити. І от шляхом якраз, оскільки ми вже є депутатами, у нас вже є представництво і на Буковині в депутатському корпусі, ми спілкуємося з людьми саме через депутатську складову. І чим далі, тим більше бачимо необхідність саме побудови, розбудови громадського суспільства, тому що воно на сьогодні дійсно невиразне. Дійсно, люди аморфні, люди не знають своїх прав, люди співають як мантру, що вони розчаровані, хоча можна на кожному кроці, в кожному, в робочому колективі, в дворі, в жребі, можна робити багато чого. І от ми шляхом спілкування з людьми показуємо і самі тому дивуємося, що можна і потрібно робити. І є результати, хороші, позитивні результати. Продовж 4 років ми спостерігаємо за діяльністю депутатів обласної, районних рад. Останній період ми вже звернулися до депутатів сільських, селищних рад. Нас цікавить, як вони діють, як вони працюють, взаємодіють із виборцями, як вони звітують перед виборцями. І в результаті ми стикнулися з декількома проблемами, які ми пробуємо спільно з депутатами, спільно з політичними партіями вирішити. Перша проблема – це оприлюднення звітів. І що я вам скажу? Впродовж 4 років нарешті на офіційних сайтах районних рад почали з'являтися звіти. Їх небагато, так, якщо взяти, про це скаже більше Ігор Остапович. Якщо взяти обласну раду, там близько 10, міську раду ще менше, в районах найбільш таки розвинутий район – це Глибоцький район, який виставляє звіти депутатів. Ну, а про це вже скаже більше Ігор Остапович. Але у нас виникла ще одна проблема, з якою ми, скажімо так, стикнулися впродовж реалізації цього проєкту, це те, що фактично у нас в населених пунктах, тобто в містах, селищах, селах, не працюють процедури громадської участі, форми громадської участі. Тобто, і знаючи це, депутати районних рад, голови адміністрації, да, вони підмінюють поняття, вони називають, як хочете, збори громадян, чи сходками села, чи сходками виборців, чи ще якимось сходками. Тому що процедур проведення загальних зборів в більшості селах Чернівецької області не прописано. Тобто ці збори, по великому рахунку, якщо взяти юридичну термінологію, вони не можуть бути легітимними і вони не можуть не приймати жодних рішень. Так само це стосується і громадських слухань. Тому що закон про місцеве самоврядування визначає, що громадські слухання регламентуються статутами територіальних громад або положеннями про громадські слухання. В більшості випадках немає ні статутів територіальних громад, немає ні положень про проведення громадських слухань.
А тому в багатьох випадках то, що називають громадські слухання, вони не мають ніякого юридичного наслідку. Перше питання, чи є необхідність, щоб депутати місцевих рад звітували про свою роботу? Звісно, така необхідність є. Це визначається, по-перше, самим законом, а по-друге, напевно, це визначається, наприклад, якимось елементами політичної культури та елементами здорового глузду. Адже людина, яка обралася від територіальної громади, чи то в обласну, чи в міську, чи в районну раду, мала б знайти впродовж року 20 хвилин часу для того, аби описати свою діяльність, і ще 20 хвилин часу для того, аби якось той звіт оприлюднити. Законодавство говорить, що депутат повинен кожного року, щонайменше раз у рік, звітувати перед своїми виборцями. Стосовно стану справ, зокрема в обласній раді, за 2012 рік там міститься всього 11 звітів депутатів. При тому, що у нас депутатів за списком 104, це є неповних 12%. І взагалі за весь період скликання цієї громадської, цієї обласної ради, то там розміщено всього 21 звіт. Звітувати – це обов'язок, і насправді це не те, що якийсь момент іміджного статусу для депутата чи якась така подія додаткова, так? А це швидше те, що він за рік зробив. І от колеги абсолютно справедливо працювали, що насправді це 20 хвилин, так? Але можливо для багатьох депутатів, і я хотів тут сказати і до питання, яке ми розглядаємо, це участь політичних партій в розбудові місцевої громади. Це питання до політичних партій, а якої якості дуже часто є їхні депутати, так? Тобто дуже часто це можуть бути депутати, які не мають про що прозвітувати, тому що вони не активні на сесіях обласної ради, тому що вони не активні на комісіях, тому що вони не відвідують, умовно кажучи, день депутата, це підіхали за рішенням обласної ради, ми приходимо в кабінет депутати, зустрічаємося з виборцями. Тому що вони не активні в публічній діяльності, так? Тому ми дійсно і не знаємо, можливо, вони не мають що розповісти, що вони цілий рік